45 кандидатів у нардепи в Україні висуваються від партій та різних підприємств під схожими назвами. Мова йде про «Слуг народу». Лише в Одесі таких 6. Про дивні співпадіння нам розказав голова однієї з комісій. Чоловік знайшов у списках 2 тезок назви юридичної особи, яких відрізняються лише одним словом. Чоловік звернувся в поліцію та в СБУ. Якщо б я случайно совершенно... Я даже не посмотрел, просто не увидел бы, что, допустим, есть ПП, а есть партия, я бы даже не включился в этот вопрос, потому что это на уровне подсознания. И точно так же на уровне подсознания, допустим, я как рядовой, допустим, избиратель, зайду в кабинку, увижу фамилию, я сделаю птичку, а дальше что? Я считаю, что это просто враги Украины, которые сегодня, значит, пытаются, значит, помешать нам свободно проявить свою волю. Додам, якщо ви помилились на виборах та поставили позначку не біля вашого кандидату, ви можете звернутись до виборчої комісії та отримати новий бюлетень.